Доброго дня! Сьогодні ми вирішили поцікавитися, як жителі мікрорайону Крошня ставляться до того, що тут збираються побудувати автостанцію. Категорично ні. Категорично ні. Я ще не знаю, як тут на 2 метрах можна ще помістити автостанцію. Де ж тут дивіться? Я не знаю, кому прийшла така думка. Я не категорично. Для чого? Ну, тут, де ж тут його строїти, як тут кругом все застроєно? Я не поняла. Це ж треба мати місце десь. Тут жилий дом, там он теж автозаправка, там кругом жилий дом. А хто це? Що, тут розвалювати щось чи що? Скажіть, хай побудують лучше фабрику або завод, щоб устроїти туди людей з 1000 чоловік. Щоб робота людям була, щоб не ходили по завулкам і так далі. Скільки молодих людей? Море. А вони збираються автостанції робити, а понастраюють оцих кіосків. Щоб це комусь треба просто гроші вкласти. От бить комусь треба. Я нормально смотрю. Ну, тобто, позитив. Звісно. Я сам житель цього дому, от 159-го. Я нормально, не знаю. Є ЖД вокзал, є житний вокзал, є автовокзал. Для чого він тут, я не розумію. Багато є власників автомобілів, насамперед, які паркуються просто на зеленій зоні. І якщо там буде автостанція, то весь масив, все Крошня, можете паркуватися і не захаращувати двори, бо діткам нема де гуляти, і це ж самі розумієте. Дуже айс. 53-й, і ось цей дом скоро заселиться. От зібрати всіх до кучки, провести собрання, і тоді люди вирішать. Тому що не треба буде. Я живу, ось на щоса, мене виходить ніхто на щоса. І що буде? Сміття буде, туалети будуть, все буде під моїм вікном. Я проти, тому що якби, ну, я тут проживаю, я не хочу кожен ранок, кожен день, кожен вечір чути, автобус таки-то прибув до, ну, не знаю, я проти. А ще, не знаю, дитячі майданчики збудують, чесне слово. Я дуже проти цього. Ми збирались на збори, ждали представників, були, в один день не було їхнього головного, сказали, що захворів. Я рахую, що це неправильно. Тому що, ви бачите, яка територія невелика. Це, я ставлюсь до такого питання, потрібно глобально рішати це питання десь у районі. У нас місця багато тут, є місця, ви розумієте. Я думаю, що ось люди мені підтвердять, це пенсіонери. Знаєте, вже люди пожилого віку, їм хочеться спокою. Дуже негативно. Чому? Чому? Тому що тут і так дорога, подвір'я нема, грязь. Я не знаю, тут ці дерева тільки виросли, що їх зараз вирубить, тут взагалі нема чим дихати. Це незручно. І так шум, грязь, пит. Немає нічого проти, щоб тут зробили